Друзі, я Ігор Мартиненко і вся команда каналу Еквалімпік раді вітати вас в нашій студії, в нашому ефірі, який присвячений звитягами, як і завжди, великих перемог наших паралімпійців і дефлімпійців. І сьогодні ми продовжимо говорити про надзвичайний виступ наших паралімпійських футболістів в італійському місті Орістано, де нашій збірній не просто не було рівних, а вони заслужено, потужно і впевнено виступили і виграли чемпіонат Європи. Тож зараз я можу знову ж таки багато говорити, насолоджуватись цим моментом, але краще підсумовувати змагання з одним з героїв минулого Євро, Богданом Кулиничем. Надійний, як завжди, голкіпер, можна сказати, перший номер нашої національної паралімпійської збірної України з футболу серед гравців з наслідками ДЦП. Тож, Богдане, вітаю в нашому ефірі. Хочу одразу подякувати за такий чудовий виступ, звісно, за велику і престижну перемогу для всієї нашої країни. Вітаю вас. Дуже радий чути, дуже радий бачити. Ну і одразу хочу запитати, як воно стати чемпіоном Європи з футболу, які емоції і зрештою, чи вірили ви з самого початку, що можете, навіть маєте ось так зазіхнути на таку велику перемогу? Емоції для нас це не вперше. Україна є лідером в паралімпійському світовому футболі. Тому хочу сказати, що багато вже гравців нашої команди відчували ці емоції. Також новачки в цьому році. Дійсно, у нас було відсотків 60 в команді, які ще не завойовували перший чемпіонат Європи. Тому це не такі неперевершені емоції. І ми раді їх знову відчути, тому що на передостанньому чемпіонаті Європи в нас було срібло, і зараз ми нарешті знову повернули золото чемпіонату Європи тій команді, якій воно має належати. Ну, дійсно, так, можливо, наші глядачі, які тільки долучилися, не так обізнані в тому сенсі, що в світовому паралімпійському футболі Україна є повноцінною законодавицею моди. В нас є золоті медалі і в паралімпійському футболі, саме на літніх паралімпійських іграх. На жаль, з ігор у Токіо, і так, скоріше за все, буде ще в Парижі, паралімпійський футбол 7-7 пропустить ці паралімпійські ігри через те, що Міжнародний паралімпійський комітет хоче долучати не тільки високорозвинений вже чоловічий паралімпійський футбол, а що і щоб був більш масовим також і жіночий турнір на паралімпіадах, але все ж будемо чекати на повернення і на паралімпійські ігри і чоловічого, і тепер же жіночого футболу 7-7. В той же час, Богдане, хочу запитати взагалі, як функціонує, як живе сьогодні, існує збірна в часи повномасштабної війни, бачимо є й досвідчені виконавці, як ви, так і підходить молодь, тобто відбувається і селекція, але тим не менше півтора роки тому, після зухвалого великого нападу Російської Федерації на Україну, звісно, це нанесло свій відбиток і збиток не тільки кожному українцеві, але й, зокрема, і паралімпійському футболу. Ви знаєте, перш за все, ми всією своєю командою вдячні нашим захисникам та захисницям, які щодня виборюють незалежність та цілісність нашої держави і тим самим дають змогу нам тренуватися і потім виступати на міжнародних змаганнях і цим прославляти Україну і показувати всьому світу, що ми сильні та незалежні і ми європейська країна. Тому за ці півтора року ми були і на зборах, можливо, вони не були в повний цикл тренувальний, у нас не пройшов, так як в минулому році ми взагалі без підготовки поїхали на чемпіонат світу, але в цьому році у нас була змога зробити один навчально-тренувальний збір, за що я хочу подякувати і нашому керівництву з Національного паралімпійського комітету та Укрцентру «Інваспорт». Ми на ньому вдало підготувалися і показали результат на чемпіонаті Європи. Дійсно, результат більш ніж зразковий, чудовий, просто ідеальний. Богдане, хочеться і для себе, і для наших всіх телеглядачів дізнатися, як ви починали займатися футболом і, зрештою, як потрапили до збірної? З футболом я цікавився з дитинства. Можливо, це десь в генах. У мене батько на любительському рівні грав.
І от вже в старших класах, закінчуючи школу, регіональний центр спорту людей з інвалідністю Черкаський мені запропонували поїхати на чемпіонат України до нашої бази в Євпаторії, яка до цього часу має назву Україна, і вона буде постійно мати цю назву. Так я поїхав на чемпіонат України в Євпаторію, там по підсумках чемпіонату гравці познайомився спочатку з гравцями з збірної, а потім і тренери до мене підійшли і запросили на навчально-тренувальний збір через місяць, щоб спробувати свої сили в національній паралімпійській збірній. З того часу я постійно в складі національної збірної України. Як швидко, Богдане, ви стали на воротах, тобто посіли позицію саме в рамці воріт, чи одразу своїх перших футбольних років, або це з часом так змінилося? Ні, звичайно, ні. Я в дитинстві, як і всі хлопчики, мріяв атакувати, забивати, щоб бути завжди в увазі. Ми знаємо, да, що так в футболі складається, що такі головні світові зірки футбольні – це гравці атакувального плану, а воротарі завжди такі на лінії захисту. Але якось часом мені більше по душі стало грати саме в воротах. Десь років з 10, мабуть, я вже став на позицію воротаря. А, тобто з 10 років ось так в рамці, ось на лінії вже стільки-стільки років проводити. А можливо є якісь спадкові такі голкіперські в родині традиції? Батько, коли грав в футбол, він часом не на воротах був? Ну, батько вже свою так ігрову кар'єру був іграком польовим, але коли вже закінчував, вже за рахунок віку, то вже догравав у воротах. Можливо, це вплинуло, тому що він вже догравав, коли я був в такому більш свідомому віці, там 6-7 років, і я вже ходив на ігри, коли батько грав у воротах саме. Ага, це теж по-своєму вплинуло. Наскільки я знаю, після чемпіонату Європи, власне, можна сказати, що і сезон завершився на такій мажорній ноті, і тепер у вас період відпусток. Чи вдається все ж перезавантажитись так трохи від спорту, відпочити? Ну і наскільки вдається в цей же час бачитись з іншими збірниками, знову ж таки, спілкуватися? Ну, як підтримуєте форму? Так, звичайно, зараз у нас буде відпустка, тому що треба відпочити, закумулювати нові сили. Потім почнеться у нас підготовка на місцях, ми всі будемо тренуватися в своїх місцях. І плануємо, що в вересні місяці в нас буде чемпіонат України, і ми знову там всі побачимося, і не тільки з збірниками, а й з гравцями інших команд обласних, міських. Розкажіть, будь ласка, який ви зараз клуб представляєте, так? Ну і як, власне, відбуваються змагання саме чемпіонатів України, тому що футбол – це улюблена гра, так, найпопулярніший вид спорту переважної більшості і чоловіків, і жінок, і не тільки України, але і світу. І я знаю багатьох болівальників футболу, журналістів, спеціалістів, які слідкують, так, за чемпіонатами світу, Європи, паралімпійськими футбольними турнірами, зокрема. Але значно менше чули саме про чемпіонати України, кубки, ось як вони відбуваються. І також ще раз прошу зауважити, за яку команду ви саме граєте. В чемпіонатах України ми, гравці збірної, представляємо свої обласні команди, тобто свої обласні регіональні центри «Інваспорт». Саме я із Іваном Доненком представляємо Черкаську область, що стосовно гравців збірних. А також у збірні представлена великим кістяком Дніпропетровська область, Волинська область, Чернігівська, Київська і Черкаська, в принципі. І Хмельницька, вибачаю, ще Хмельницька область представлена двома гравцями.
Ну, насичена в нас футбольна мапа, це дуже приємно. Ну і вже ближче до завершення нашої розмови. Хочу запитати про плани. Так, вже і починаючи з вересня, ми почули, що в нас повертається наша футбольна першість, чемпіонат України. Але як щодо міжнародних змагань, чемпіонати світу, Європи? Можливо, у вас заплановані також якісь виїзди за кордони на міжнародні навчально-тренувальні збори. Тож поділіться, будь ласка, планами, мріями, яка зараз найближча мета. Так, у нас потім по завершенню чемпіонату України вже в кінці осені планується навчально-тренувальний збір. Він скоріш за все буде за кордоном, і ми будемо вже такий закладати перший, знаєте, камінчик до підготовки на наступний рік, тому що після цього ще будуть навчально-тренувальні збори, і в наступному році у нас планується чи то чемпіонат світу, чи то кубок світу. Ми, на жаль, ще нам міжнародна федерація ще цього не повідомила. Вони зараз там узгоджують ці питання, де він буде проходити, як він буде точно називатися. Але ми знаємо, що це будуть світові змагання, світова першість, тому ми готуємося і знаємо, в принципі, склад команд, який буде представлений, і своїх основних суперників. Хто є зараз основними суперниками і конкурентами збірної України? Ми знаємо, що в фіналі зустрічалися з Ірландією. В принципі, там і англійці на шляху були, і команда Нідерландів, і іспанці в півфіналі. Ну і на загал Україна серед лідерів, а хто ще ось є конкурентами? В фіналі ми з Англією, з Ірландією в нас в групі була. В фіналі ми з Англією на чемпіонаті Європи грали. А якщо брати загалом, ну, світові команди, то це от збірна Бразилії, збірна Ірану, Англії, Іспанія нам на цьому турнірі такий дещо сюрприз представила, тому що в порівнянні з минулим роком вони досить потужно так підсилили свою гру в технічно і в тактичному плані. Так, от, ну, оце ті команди. Ми знаємо, що раніше були ще справжні дербі з представниками країни-агресорки, країни-терориста, яку, звісно, справедливо зараз виключили з міжнародних змагань. Ну і переважно в тих матчах Україна теж завжди здобувала перемоги, навіть в фіналах великих турнірів. Так, я ще застав цей момент до дискваліфікації збірної терористів. Я вам скажу, що це була завжди команда принциповим нашим суперником. Зараз ми надіємося все-таки, що міжнародна федерація прийме адекватне і зважене рішення, і їх ніколи більше не повернуть в цивілізований спорт. Але якщо таке відбудеться, то ми покажемо їм, що вони не будуть більше ніколи в ключових рядках спорту. Справді, будемо сподіватися на те, що цивілізований світ буде чинити також адекватно і цивілізовано, розуміючи всю правду того, що відбувається в Україні, як Україна бореться, а Російська Федерація скільки завдає лиха, шкоди та злочинів. Ну і на фінал хочеться все ж ближче до позитиву, тому, Богдане, прошу кілька слів побажань сказати для всіх наших телеглядачів, які традиційно дуже сильно за вас переживають, вболівають і тішаться всім вашим перемогам. Почну з того, що хочу все-таки наших всіх глядачів подякувати за те, за неймовірну підтримку, яка відчувалася от в далекій Італії, але ми відчували цю підтримку з України. Дякуємо вам, бажаємо всій нашій країні міцності, витривалості і найскорішої перемоги. Богдане, дякую за такі слова і за те, що долучилися до нашого ефіру. Богдан Кулинич, перший номер Національної паралімпійської збірної України з футболу. Ну, а далі я залюбки долучаю нашого бомбардира Олег Лень, ще один переможець Чемпіонату Європи з футболу серед футболістів з наслідками ДЦП. Олег чудово себе проявив на цьому Євро, забивав важливий, можна сказати, навіть золотий гол в півфіналі іспанцям, і дійсно великою мірою саме завдяки Олегу ми змогли вийти до фіналу, в якому вже обіграли збірну Англії. Тож, Олеже, вітаю в нашому ефірі і одразу хочу подякувати за ваші виступи і, звісно, за перемогу на Євро. Це дуже важливо для України. Дякую вам за привітання.
Дуже раді бачити і одразу хочу запитати, як вам вдалося виграти чемпіонат Європи? Ми знаємо, наскільки потужна традиційно в нас збірна, так було раніше і на паралімпійських іграх, на чемпіонатах світу, Європи, але це завжди не просто, тим більше, коли і суперники підтягуються. Ось, наприклад, таким відкриттям стала збірна Іспанії, яка традиційно не могла на чемпіонатах Європи чи світу дійти до таких пізніх стадій, а тут їм, бачите, вдалося. Ну, знаєте, як не секрет, кожна команда має пройти підготовку до різних видів змагань, як чемпіонату Європи, чемпіонату світу, паралімпійських іграх. Тож, в першу чергу, хочу подякувати нашому керівництву за таку змогу, що ми могли пройти підготовку в Туреччині. І я вам скажу, доволі гарну підготовку ми пройшли. У нас і були ігрові матчі, спаринг із дефлімпійською збірною. Була гра під кінець тренувального збіру, де ми її перемогли. Я не пам'ятаю, приблизно з рахунком 6-2. Це дефлімпійська турецька збірна, яка теж в призових на дефлімпіаді завжди в призах. То скажу, по підготовці все пройшло вдало, і завдяки нашій тренувальній підготовці ми гарно підготувалися, і нам вдалося так гарно виступити на чемпіонаті Європи. Скажіть, от Олеже, що ви відчували, коли, зокрема, забивали в півфіналі іспанцям? Звісно, у вас є вже досвід, але мені здається, після 22 лютого, так, після 24 лютого 2022 року, ось навіть в таких патріотичних і завжди вмотивованих спортсменів, як ви, все одно зовсім інша мотивація, зовсім інше ось це відчуття так патріотизму і задоволення від результату для України? Ну, перші мої голи це в груповій стадії, це збірної Германії. Мені вдалося там зробити, ну, забити три гола. І, як тобто сказати, ще й хет-трик, так? Хет-трик, так. Трошечки, так можна сказати, по футбольному, не сказати, покуражились. І вдавалося забити і збірної Ірландії теж в груповому етапі. І, звичайно, ну, забив в півфіналі збірної Іспанії. Мотивація, я можу сказати, ще додаткова була в чому? Бо зараз у нас в нашій країні йде війна. Наші збройні сили, наші військові захищають нашу землю від ворога, від окупанта. І коли ми їдемо на якісь змагання, ми, ну, кожен спортсмен розуміє, що у нас є ціль не осоромити нашу країну і вдало виступити на цих змаганнях. Іншого у нас, ну, не може бути, так як ми хоч щось зможемо зробити нашій команді, щоб хоч маленька якась перемога, ну, для нашої країни була. І я думаю, вона є важливою. Так, це правда, Олеже. Ну, ви ніколи не осоромлюєте країну, ви навпаки її дуже сильно прославляєте, ще й в такі непрості часи, і чемпіонат Європи в Італії тільки це підтверджує. Взагалі, розкажіть свій шлях у футболі, як прийшли в цю гру, і, звісно, як вам вдалося дійти до такого рівня, що ви представляєте збірну країни, ще й приносите важливі перемоги для головної команди країни. Ну, шлях мій футбольний розпочався ще з дитинства. Це моя, як сказати, болюча тема – футбол. Завжди з м'ячем, завжди на тренуваннях. Батьки в дитинстві віддали мене в дитячу школу в місті Прилуках, де я зараз проживаю. І все, шлях продовжувався, але щоб таких, як сказати, на подалі професійної кар'єри, ну, я не думав. І Чернігова, мого тата, товариш, це, як сказати, вони з одного села, з дитинства, і
Земляки. Земляки, так. Да. Микола Миколаївич Зоц. Це на сьогоднішній день це заслужений тренер по біатлону жіночої збірної України. І він, я сказав, підказав, що в Чернігівському регіональному центрі є команда «Інваспорт», де ця команда бере участь у чемпіонати в Україні. І, як сказати, головний тренер завжди присутній на цих змаганнях, де він вибірково вибирає гравців, щоб і, ну, як сказати, запрошує на тренувальний збір спочатку, де, як сказати, спортсмени беруть підготовку і вже вибірково потрапляють в національну паралімпійську збірну України з футболу. І мій точно не пам'ятаю, але приблизно в 2008 року я поїхав на чемпіонат України, де наш Чернігівський регіональний центр з футболу зайняв вроді би четверте місце. І, як сказати, тренер Сергій Валентинович Овчаренко, як сказати, приділив і на мене, як сказати, увагу. І да, де потім було спілкування, що буде тренувальний збір. Як сказати, запросив на тренувальний збір, і я, як сказати, вже з того моменту потихеньку і розпочав свій, як сказати, свою кар'єру, футбольний шлях. Це чудово, просто кар'єра дійсно виходить зразкова, але дуже цікаво дізнатися, яку команду, який клуб ви зараз представляєте, тому що ми знаємо, що не тільки матчі збірної України, але й чемпіонат України також триває, і зараз буде невеличка відпустка, а далі в вересні вже повертається українська першість. Так. Я зараз на сьогоднішній день представляю Чернігівський регіональний центр «Інваспорт» і граю в цій команді. І сказати, і спочатку, і до сьогоднішнього дня. Додатково, так. І додатково, звичайно, граю, як сказати, в аматорський футбол. Тобто і граю на Чернігівську область. Тобто футболу дуже багато у вашому житті. І коли от люди, які виходять з вами грати чи проти вас, дізнаються, що поруч з ними чемпіон Європи і людина, яка в паралімпійському футболі на дуже високому рівні, яка в них реакція? Ну, як сказати, гравці поважають, але в нас теж є, як сказати, з нашого міста, воно не невеличке містечко, є теж знамениті гравці, які теж буває, як сказати, пересікаємося на футбольному майданчику. Це Єгор Назарина, і на сьогоднішній день він грає в складі Шахтаря. І Нагнойний Денис, який в Зорі грає. Теж є, як сказати, як гравці в Орскле. Там Іван Кривошенко, тобто, пересікаємося з такими гравцями. Це великі прізвища, я би сказав, і так, Олег так. Лень, і ці названі імена, це дійсно величини у футболі. І приємно, тобто можна сказати, що є ось такий контакт, так, і футболу великого, і так само футболу паралімпійського 7x7, тобто можете пограти там і в футзал, міні-футбол в залі, чи в великий футбол, і це продовжується навіть після закінчення кар'єри. Так, звичайно. Чудово, дуже цікаво було дізнатися, і Олег, ось не можу вас відпустити без кількох слів побажань для наших глядачів. Ми всі дуже і вболіваємо завжди за вас, і тішимось, і радіємо вашим перемогам. От підтримайте і українців в цей непростий час. Наскільки я знаю, у нас дивилося чимало глядачів. Там, я можу сказати, фінальна часть гри, там колосальні цифри, там, точно не пам'ятаю, але там більше 25 тисяч глядачів. Це тільки в прямому ефірі, так, а потім в записі, я думаю, що ця так, цифра взагалі сягає там точно понад мільйон українців. Я думаю, так, да, більше там великий обсяг глядачів. Як можна сказати, у великому футболі це нас підтримує 12 гравець, у нашому футболі можна сказати, як сказати, це глядачі, це 8 гравець на футбольному полі. Це є велика колосальна підтримка, без якої теж би було б набагато тяжкіше, коли люди тебе підтримують і. Глядачі, і знайомі, і близькі люди, то воно звичайно є мотивація, і вона зростає, і це дуже суперово. Тож я хочу подякувати всім українцям, які нас підтримували. Дуже вам велике дякую і низький вам уклін.
Дякуємо і вам, Олеже. І ви, до речі, теж є великою мотивацією для Збройних сил України, тому що наші, ми знаємо, і захисники, і захисниці не тільки слідкують за новинами, а подекуди навіть вдається подивитися матчі, звісно, в рідкі хвилини, але іноді це відбувається, тому за це теж вам дяка за порцію завжди щасливих новин. Тому тут тільки можу сказати вам ще раз спасибі і слава Україні. Героям слава. Так, на все добре, Олеже, чекаємо нових перемог. Ну, а наших глядачів я хочу запросити і залучити до перегляду ще одного дуже особливого матеріалу, ексклюзивний сюжет в ефірі каналу Еквалімпік, в якому ми побачимо, як завершувався чемпіонат Європи. Ще раз хочеться зарядитись і тими емоціями, і насолодитись, звісно, переможними, красивими, гольовими моментами в виконанні збірної України з футболу 7-7. Національна паралімпійська збірна команди України з футболу серед спортсменів з наслідками дитячого церебрального паралічу яскраво перемагала на чемпіонаті Європи в італійському місті Орістано. У півфіналі українці перемогли збірну Іспанії з рахунком 5-2. Ще один вдалий дубль від Івана Дуненко. Та голи Сергія Беденюка, Едгара Каграманяна та Олега Леня подарували впевнений прохід у фінал. У нас зручних і незручних суперників немає, ми всіх перемагали. Звичайно, що переживаємо за всю Україну, за свою сім'ю. Але потрібно далі жити. Тому потрішки почали тренуватися, їздити на змагання. Команда не збалансована, всі хлопці в гарному настрої приїхали, всі живі, здорові, в першу чергу. Ну, я думаю, що всі готові перемагати, тільки перемога. І хлопці це довели ділом. У фіналі українська парафутбольна збірна перемогла головних фаворитів змагань команду Великобританії з рахунком 3-0, повернувши собі звання чемпіонів Європи. Авторами голів у вирішальному двобої стали Антон Балакай та Сергій Беденюк, забивши 2 м'ячі у ворота суперника. Гучна перемога зарядила команду мотивацію на нові здобутки. Все ж таки федерація нашого футболу все ж не залишає можливості участі у паралімпійських іграх. Може бути, можливо, може це буде не 24-й рік, а 28-й рік. Наше завдання готуватися перемагати будь-де, будь-коли і на будь-які змагання. Зміни у команді не вплинули на результат змагань. Перемога в кишені. Перестановка трішечки є на лінії воротаря. Основний воротар на цьому чемпіонаті поїхав по об'єктивним причинам. Тому дається шанс молодим, діючим. Ось це основна така заміна. А деякі підсилення там крапково порівняно з минулим роком. Молоді декілька. Нагадуємо, що кожна перемога української збірної присвячується усім українцям і в першу чергу нашим захисникам, які дають можливість країні не просто твердо стояти, а й розвиватися. Давить і дуже сильно, тому що я виїжджаю за кордон, у мене постійні думки про батьків, про мою родину, тому що постійні обстріли в Києві, там, де я проживаю, тому що постійні тривоги. І я зізвонюю з батьками і вранці, і ввечері. Вітаємо команду з блискавичним виступом. Попри усі труднощі, хлопці вкотре довели, що українці найсильніші. Чекаємо на нові виступи команди, віримо у перемогу. Все буде Україна! Друзі, тож сьогодні ми пересвідчились, наскільки взагалі багатобарвна, різнобічна гра футбол, як багато різновидів і наскільки в нас велична, потужна та легендарна, можна навіть сказати, національна збірна України з паралімпійського футболу серед футболістів з наслідками дитячого церебрального паралічу, що тільки засвідчив чемпіонат Європи в італійському місті Орістано, який ми надзвичайно впевнено провели і заслужено виграли. Тож беремо приклад
приклад з наших футболістів. Пишаємося ними і, звісно, дякуємо. Не забуваємо про підтримку Збройних сил України. Вони в нас взагалі найкращі. Але також, друзі, залучаю до перегляду і підтримки каналу «Еквалімпік», нашого проєкту і підтримки першого інклюзивного взагалі у світі каналу як «Еквалімпік» в усіх телевізійних мережах України. А також чекаємо на діджитал-платформах, де нас взагалі можна по всьому світу дивитися. Це і YouTube, це Facebook, це Instagram. Тож вже чекаємо на наступні наші зустрічі. Дякуємо і за вашу увагу, за вашу активність, за вашу підтримку. Я, Ігор Мартиненко, і вся команда каналу «Еквалімпік» бажаємо вам всього найкращого. А Україні, звісно, ми кажемо: перемагай!